Я вже гріночки нажарила, зараз дітей поклала чайок. А собі ще хочу з пару чорного кусочку хлібу. Гріночки зараз будуть. Бутерброди, сніданок. Що ж таке? Поклала чайок. Що, Іванка? Смачно. Дивіться, що вона тут хіміч. Масла не хочу, того не хочу. Сашко, ти вчора викупив сир, бери їж. Не зранку. А що ж? Давай кашку вам дам. Іванка, кашку. Ні. Ну бери тоді бутерброди, якщо сіш. Сашко знову не виспався. У 9 годині я поклала спати, але він не виспався, каже. Не знаю, як його класти спати. Подивіться на цих моїх валентинчиків. Прийшли вітати нас у вікно. Га? Колбаски хочете, да? Да, мале, зараз все надається. Вони кожного ранку сидять під вікном. На підвіконнику чекають, щоб я щось дала їм добренько. Знають, що діти йдуть до школи, є колбаска, сирок. Зараз даю, даю, маленькі такі. Сьогодні Святого Валентина, чи як там воно правильно називається. І попробуйте, ці діти, Ілонка каже, я сьогодні хочу бути з Мальвінкою, гарно. Беру, як рути мама Мальвінку, кучері гарну, просто собі таке мати красуню. Дай, Ланг. А ще ж подивіться, що то ти тримаєш в руках? Це така штучка, щоб робити собі на голові брилянтики. Ого, це ще мама має брилянтики зараз робити? Зараз будемо ще й брилянтики крути. Кучері зробили, а зараз складемо, що, Ланка? Брилянтики. Брилянти, подивіться, яка красотища. Так, так, так. Це таку, пам'ятаєте, я вам розказувала. Ми таке. О, подивіться, як гарно на волосю. Зараз будемо накладати. Ну, дівчатка, зацініть, які ми з Ілонкою сьогодні перукарі. І брилянтики, і кучері, і мальвінка. Ілонка, ну, покрутися, покажися, яка ти красуня. Ай-яй-яй. Молода. Сьогодні ти одягнулася нарядно? Угу. А чого? Робила собі настрій. Молодець, молодець, красунька. Я ще забула попшикатися Амору. Все як пахне. Дівчата, сьогодні день Валентина. Я вас вітаю з Валентином. Коротше, що наші жінки лише не вміють робити? Стоїть ця полка ще з вихідних. Казала скласти, щось забули за нього скласти. Я зробила вчора в бані порядок, хочу її покласти. Зараз сама стаю, закрутю. Наші жінки нема такого, щоб не робили. Тут навіть ключик у комплекті, все так класно. Металеве, правда, але зараз я її зроблю. Вже до половини, дивіться, скрутила. Ще трошки, лишилося небагато. Прибрала в ванні, прийшла, задоволена своєю роботою, ще поклала взагалі цю побличку, дивлюся і сама радію, що порядок. Ну що, діти, я вчора казала, дивіться вже за порядком, не знаю, як буде, але яка зручна ця поличка. Подивіться, я собі поклала тут кисневий порошочок, запаси, тим, що користуюся, і бумага, дуже класно. У мене така є штучка, поличка над унітазом, а це над пральною машинкою. Взагалі, я дивлюся і собі такі поклала ці пов'язочку. Все у мене під руками тут гарно стало. Зараз вам... Ось дивіться, як гарно виглядає ця поличка. Бачите, машинка заходить прямо під поличку. Три такі гарні полички. Можете собі складати будь-що. Хочу сказати, що вона металева. Металева. Ту перед тим я вам показувала, то над унітазом така мала. А це ось така вся полички. Ви можете собі складати, що вам зручно. Тут можуть бути нарушнички такі. Бачите, ось як вона стоїть. Все гарно, металево скручується, нічого вам не розпадеться, не розлізеться. І як вона собі гарно, подивіться, стильно, класно виглядає взагалі. Можете собі замовити теж, залишу вам посиланнячко. Протирається, миється без проблем. Знаю, драйдики снегом, шви свої. Зараз його пробку намочу, будемо дивитися, як воно від'їдає. Цього разу не хотіла ніякі другі засіб брати. Вона просто взяла киснею. Подивимося результат. Намочу і потім все.
прибирала у бані. Що саме прибирала? Прибирала шви, витирала, тому що цвіль дуже кинула, тут не так опалюється, дві стіни з вулиці і були всі чорні шви. Я запарила вчора кисневий порошок і відмила, тому що кисневий порошок не має ніякого запаху. Якщо я знаю, інші засоби є потужні, але трішечки маємо запах і алергію можемо давати. Тому я хочу показати саме, як вчора я кисневим порошком віддраїла свої шви від цвілі. Ви просто будете в шоці. Ось подивіться, будь ласка, вчора тут, де я вам показувала, були такі чорні. Ось подивіться, по кругу вам показується. Я вчора все відмила кисневим порошком. Усі шви. Ось так гарно біленько блищиться плитка. Тут у мене коло унітаза по долині було саме більше. Ось подивіться на результат. Всі шви голубенькі, відмилися, відпралися. І я вам скажу, що дуже швидко. Так що беріть кисневий порошок, запарюйте і мийте все, що вам потрібно. Я не знаю, з цим знову в мене проблеми з цим чайником. Ви бачите, кожен тиждень-два я мушу його мити. Це у нас такий газ, подивіться. Я нічого в нім не варю, крім того, як воду на чай. Подивіться, газ, який у нас класний. Але мене спасає мій антижир, еко-засіб, яким я наприскую, залишаю на 10-15 хвилин, потім просто ганчірочкою змиваю, і все, чайник ідеальний. Тому що виходу нема. Зараз вже мама каже, розвесниця, йде до мене кухню помий, витяжку, бо мами там вже окрема є кухня. Зараз буду і там, коротше, треба запастися цим засобом. Але, подивіться, я нічого не роблю, воно вже скребує. Але саме головне тут секрет, що треба, щоб ви нагріли свою, чи то сковорідка, чи каструля, чи що би то не було, що хочете саме відмити антижиром. А подивіться знизу, яке. Це такий газ у нас. Газ лише називається, тому треба відчути. Єрмака, до магазину. Всі скеточок. Цибуля подорожала, всім вже цибульки треба. Вже й нема. Ну таке, коли я казала, беріть і брати. Кладу машину в мішках, того, щоб мені соломиня по машині спалила. Погрузка. Все уходить. Все, з доставкою.